для нас цікаві дві ситуації, які не розв'язані. Перша ситуація – це потиску на держслужбовців і працівників бюджетної сфери, про що говорилося перед виборами, про те, що дуже багато людей почали зніматися від різних партій, тобто відмовлятися від балотування на виборах. На жаль, ми не знаємо, що було проведено з цієї справи будь-які розслідування, хоча це піднімалося питання на сесії обласної ради, з трибуни обласної ради, озвучувалися прізвища, імена, і, на жаль, цю ситуацію, вона, як ми вважаємо, є невирішеною, тобто, очевидно, певні люди зазнали тиску, вони відмовилися від того, щоб балотуватися, і зараз, як на мене, неможливо виявити, наскільки ці чи інші речі